Він мав назву Срібний і з'явився ще у далекому 13 столітті. Мав вигляд палички і був виготовлений зі свинцево-цинкової суміші. А відомий італійський живописець Сандро Боттічеллі малював ним свої геніальні роботи. Привіт, друзі! Мене звати Марія Манді. Вже здогадались, про що буде мій сюжет? Якщо ні, тоді даю вам відповідь. Сьогодні дізнаємось усе про олівці. Кажуть, що першими олівцями малювали художники. І це були тонкі стрижні зі срібла. Срібний дріб припаювали до ручки або зберігали у футлярі. Ця конструкція була так званим срібним олівцем. Лінії, що він залишав, були тьмяними і з часом змінювали колір із сірого на бурий. Цим інструментом найчастіше користувались визнані майстри, оскільки виправили лінії було неможливо. Майже таким самим був і свинцевий олівець. І слід від малювання теж був тьмяним, але його ще й неможливо було виправити. Тож такими олівцями робили лише тонкі штрихи. Саме свинцевим олівцем полюбляв малювати німецький художник Альбрехт Дюрер. У 15 столітті відбувся наступний етап історії розвитку олівців. Тоді винайшли так званий італійський олівець, який спершу виготовляли з чорного сланцю, а пізніше замінили на суміш перепаленої кістки. Цей олівець відрізнявся від свого попередника тим, що під час малювання лінії були насиченішими. Що цікаво, деякі відомі художники ще й досі малюють саме такими олівцями. Час відкриття графітових олівців припадає на 16 століття. І за це ми маємо дякувати англійським пастухам. Існує легенда, що поблизу Камберленда, випасаючи овець, пастухи помітили особливу масу темного кольору. Ця речина була дуже схожа на свинець, але переконавшись, що це не він, люди стали робити палички. Спершу ними пастухи позначали овець, а пізніше художники стали ними малювати. Зовсім скоро графіт став популярний і доступний кожному. Для зручності художники обмотували графітову паличку шматком тканини. Таким чином можна було не забруднити ні руки, ні полотно, на якому малювали. У 1683 році в чарівному місті Нюрнберг, це Німеччина, почали випускати перші графітові олівці з дерев'яною оболонкою. Але тодішні олівці були менш якіснішими через те, що до графіту додавали сірку та клей, що погіршувало якість. Але все змінилось через 100 років. Олівець, який ми знаємо сьогодні, винайшов французький вчений Ніколя Жак Конте. Як це було? У 18 столітті парламент Англії заборонив вивозити графіт за межі країн. Тоді вчений Конте розробив свій унікальний рецепт. Змішав у певних пропорціях графіт і глину. В результаті отримав олівці різної твердості. Сучасні олівці більш досконалі, оскільки до складу графітових стрижнів входять полімери, за допомогою яких олівці стають міцними і еластичними. А ви знали, що майже 70% олівця ми втрачаємо, коли заточимо його? Так, цей факт обурив і американця Алонсо та Унсенда Кроса. Тому у 1869 році він створив металевий корпус для олівця. Окрім простих олівців, виробляють і кольорові. Як виявилось, до їхнього складу входить не графіт, а глина, барники, клей та жир. Ось як все непросто. Не такий вже і простий цей олівець. А з вами була Марія Мандій. Па-па!